Генерала Сергія Суровікіна таки ж нібито відправили до СІЗО в Лефортово. Про це пишуть російські ЗМІ. Причина його затримання не розголошується, однак раніше західні ЗМІ повідомляли, що Суровікін нібито наперед знав про плани Пригожина розпочати заколот і навіть підтримував його у цьому. Чекаємо на все ж таки офіційні джерела, навіть російські. Раніше, нагадаю, The New York Times з посиланням на джерела у спецслужбах США, зрештою, повідомляв про те, що російський генерал Суровікін знав про плани Вагнера влаштувати оцей заколот. Зазначається, що зараз американці намагаються з'ясувати, чи не приймав Суровікін будь-яку участь у підготовці цього заколоту. За даними західних спецслужб, є ознаки, що і інші генерали могли підтримати бунт. Американці вважають, що Пригожин не став би піднімати заколот, якщо не був би впевнений, що у нього є високопоставлені прихильники. Також вони припускають, що саме завдяки зв'язкам із Суровікіним Пригожин досі лишається живим. Проте наголошується, що це лише попередня інформація.